Це третій день роботи археологічної експедиції у передмісті Дубна на колишньому острові посеред заплави річки Іква. Розкопують рештки монастиря, який заснували тут наприкінці 16 століття за сприяння князя Острозького. Спочатку він був православний, а на початку 17 століття він перейшов до ордену сестер Василіанок і відповідно став греко-католицьким і таким пробув до початку 19 століття, після чого його ліквідували. І від монастиря не залишилося нічого. Це, можна сказати, є рятівні дослідження, превентивні, тому що цей монастир став об'єктом досліджень скарбошукачів-аматорів, і значну його частину вони вже поруйнували. Досліджувати монастири як археологічну пам'ятку розпочали торік. Нині, за гіпотезою Андрія Бердецького, працюють на місці, де міг бути храм. У розкопках дубинським археологам допомагають студенти Острозької академії. Я роблю зачистку землі, тобто я роблю так, щоб був однаковий рівень 40 сантиметрів всюди. Знаходимо різні от шматочки глечиків, кахлю, типу, ось таке щось. Можна знайти, наприклад, бусинки. Вони, як правило, залишаються в висівках. Також можна знайти, наприклад, кераміку, скло. Можна знайти, наприклад, кістки. Знаходимо курячі, риб'ячі. Цікавить все, бо то, що це можна потім вивчити і зробити структурний аналіз того, що тут знаходилось. І також, що, наприклад, їли. Грунт тут, відповідно, з значною домішкою піска, цей сучасний грунт. І його просто можна сіяти. Минулого року завдяки ситу знайшли величезну колекцію намистин, навіть бісеру, булавок, монети, які не потрапили під металошукач. Далі всі дрібні фрагменти посуду. До нас потрапляє безліч кераміки, посуду, який ми перебираємо, миємо з полоскою для того, щоб в подальшому прошифрувати ці уламки, і в подальшому вже складається, відбирається найкращі матеріали для складання посуду. За три дні експедиції виявили сокиру мідного віку, виготовлену зі сланцю, типові кахлі та фрагменти кераміки часів, коли тут діяв монастир, а також полив'яний кухоль. Ми маємо, по суті, цілий предмет, ми можемо його відтворити. Це буде дуже просто хороший екземпляр, якби не лише в колекцію з конкретно з цієї пам'ятки, а взагалі в весь каталог посуду конкретно там 17 століття з Волині. Просто чудесний оригінальний екземпляр. Бачите, в нього є ще прокреслений орнамент. За три дні роботи археологи разом зі студентами зробили розкоп на більш як 200 квадратних метрів. В тому, що ми встигли розчистити, ми вже бачимо, що ця споруда в нас займе більшу половину розкопа. Будемо ще протягом як мінімум півтора місяці ретельно досліджувати цю величезну споруду і надіємося, що в кінці ми зробимо висновок, що це все-таки був храм. Цьогорічні розкопки організували у співпраці з Державним історико-культурним заповідником «Дубенський замок» за кошти громадського бюджету Дубна. Також Андрій Бардецький зазначає, що на експедицію виділили майже 174 тисячі гривень. І вона має формат соціального проєкту. Тобто до цих розкопок залучають усіх охочих. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне.